Найцікавіше для вас. Сьогодні, друзі, говоримо про День залізничника і взагалі, чим це свято таке особливе і цікаве. І звернули вже увагу з Ванією на ті потяги, які... в яких я не знаю, чи вдасться мені поїздити в своєму житті, але загалом історії про них можна почути і дізнатися цікаві. Так, друзі, говоримо про найрозкішніші потяги взагалі у світі. Ось, і в нас їх є таких декілька. Будь ласка, перший це ми говоримо про... Да, вони такі, друзі, знаєте, я не скажу, що... А можливо, хтось і був з вас з них. Але в будь-якому випадку льодовиковий експрес – це, от щоб ви знали, панорамний швидкісний поїзд, що перевозить пасажирів по швейцарських Альпах на висоті 2033 метри. Експрес проїжджає по двох найзнаменитіших гірськолижних курортах Санкт-Моріц та Цермат. За 7,5 годин він перетинає 291 місто і проїжджає 91 тунель. І от, знаєте, дивлюся на фотографії цих всіх, значить, подорожей і розумію, що таке враження, що замість вікон там вставлена плазма і люди просто дивляться телевізор під час своєї поїздки, а не на реальні гори та озера засніжені. Наступна – Транссибірська магістраль. Це найдовша залізниця у світі. І вона перетинає аж 8 часових поясів. По магістралі пасажири можуть потрапити до Москви, Владивостока і навіть Пекіну. Весь маршрут без урахування зупинок потяг долає десь за тиждень. Приватні поїзди прямують по тому маршруту ще довше і в повільнішому темпі. Так, друзі, говорячи про різні розкішні потяги, один із них є... в Африці. Це, друзі, потяг, який дійсно везе вас від Кейптауна. І цікаво те, що, друзі, там більше ви дивитесь не настільки на місцевість навкруги, як мені здається, але більше те, що всередині ви відчуваєте себе дійсно як в квартирі, друзі. Пуфи, віконечка, бра, світильнички, посуд. Ось, і коштує все також в тисячах доларів. Тому, друзі, я так розумію, навіть кожен континент, Андрій, так, має свій такий експрес-потяг. Чи це льодовиковий експрес, чи це африканський, чи це беремо Аляску, чи це ми беремо Європу. Східний експрес, який курсує між Лондоном та Венецією. Також, мабуть, так, мабуть, ти правий. Це, тобто, такий... розкішний екскурсійний варіант, тому що ось, наприклад, Східний експрес, це, можливо, ви знаєте знаменитий потяг, який описував автор романа Агата Крісті, то він варіюється взагалі від 2,5 тисяч до 9 тисяч доларів. Він складається з вагонів, оздоблених в стилі 1920-1930 років. Пасажири можуть насолоджуватися вишуканими стравами французької кухні і випробовувати ні з чим не порівняну атмосферу, яку описана в романі Агати Крісті. Тому, друзі, потягів таких є дуже багато. Згодом ми поговоримо про ще декілька. Тому, можливо, дійсно це змотивує вас ще раз переконатися, що не лише літаком прекрасно подорожувати, відкривати для себе нові аеропорти, але також і у потязі можна насолодитися поїздками, адже там подорож триває і від доби до 7 днів. І все це, друзі, незабутні замки, міста, які ви оглядаєте щодня. Радіо голос надії.